Вітаю, шановні телеглядачі. Ми у студії програми «Формула здоров'я». Протягом найближчої години будемо працювати для вас у прямому ефірі. Це означає, що ви можете телефонувати нам за номером 43 41 00 і отримати повну відповідь на ваші запитання. Сьогодні ми будемо говорити про кріолікування, кріотерапію, тобто лікування холодом. І на прикладі лор-захворювань будемо розглядати цю тему. До нас у студію на розмову ми запросили кандидата медичних наук, доцента Тернопільського державного медичного університету, лікаря отоларинголога медичного центру ВіаСан Мальовану Ірину Віталіївну. Тож знайомтесь, візитка лікаря. Мальована Ірина Віталіївна у 2002 році закінчила Тернопільську державну медичну академію за фахом лікувальна справа. 2002-2004 роки проходила інтернатуру на кафедрі оториноларингології Тернопільської державної медичної академії імені Івана Горбачевського. З січня до грудня 2004 року працювала лікарем отоларингологом в Бучацькій центральній районній лікарні. З грудня 2007 року працювала асистентом кафедри оториноларингології, офтальмології та нейрохірургії Тернопільського державного медичного університету. В квітні 2007 року захистила кандидатську дисертацію і рішенням ВАК від 20.08.2008 присвоєно звання кандидата медичних наук. З березня 2012 року працює на посаді доцента кафедри оториноларингології, офтальмології та нейрохірургії. 2009-2010 роки пройшла курси тематичного вдосконалення на базі Національного медичного університету імені Богомольця та Національного університету імені Шупика. З 2015 року працює лікарем-отоларингологом медичного центру ВіаСан. Мальована Ірина Віталіївна є автором більше 100 наукових та навчально-методичних праць. Доброго вечора, Ірина. Доброго вечора. Ви сьогодні в нас вперше, нам дуже приємно. Як у вас день пройшов? Насичено. Дякую, що запросили. Сподіваюся, що вечір пройде не менш насичено. Дякую. У всякому випадку, я думаю, що сьогоднішня розмова буде потрібна і нам, і нашим телеглядачам. Я теж сподіваюся, що наша розмова буде інформативною. Ірина Віталіївна, отож ви є лікарем-отоларингологом. Ви опікуєтеся всіма лор-захворюваннями, чи не так? Про кріотерапію як таку, про лікування азотом, про лікування холодом у цій студії ми сьогодні говоримо вперше. Мені це надзвичайно цікаво і приємно, тож давайте, напевно, розпочнемо з того, які лор-захворювання найбільш розповсюджені на Тернопільщині. Дуже часто в нас зустрічаються такі захворювання, як тонзиліт, фарингіт, аденоїди у діток. Хочу зупинитися безпосередньо на тонзиліті. Він буває гострий або хронічний. Гострий тонзиліт, як правило, протікає із болями в горлі, яскраво вираженими клінічними ознаками, підвищеною температурою, відчуттям дискомфорту, болями при ковтанні, неможливістю ковтати їжу, збільшенням лімфатичних вузлів, ломотою в суглобах, загальною слабкістю і під дуже підвищеною температурою до 38 градусів, інколи навіть більше. При неефективності лікування гострих тонзилітів або недостатньому лікуванні, або при ослабленому організмі, гострий тонзиліт, як правило, може переходити в хронічну форму. В такій ситуації пацієнта турбує дискомфорт в горлі, неприємний запах, можливе відхаркування білих пробок з мигдаликів, можливе також збільшення лімфовузлів, відчуття стороннього тіла. Також може бути підняття температури до 37 градусів, але, як правило, це зустрічається досить рідко. Також пацієнтів із хронічними тонзилітами турбують дуже болі в серці, можуть турбувати болі в суглобах, болі в нирках, погані аналізи сечі зустрічаються і так далі. Це вже як наслідок гострого, виникає хронічний і бувають ускладнення, от про ці болі, які ви кажете, так? Так, так. Це якщо або недолікований гострий тонзиліт, або запущена була форма гострого тонзиліту, він може перетікати в хронічну і мати отакі ускладнення. Я правильно розумію, гострий тонзиліт – це, іншими словами, та противна ангіна. Так, так? Іншими словами, от так. Мені дуже добре, що ми сьогодні будемо про це говорити, бо захворювання, направду, дуже неприємне. Важко протікає і приносить дуже часто ускладнення, чи не так? Так. Далі. Угу.
Також хочу зупинитись на аденоїдах. Вони зустрічаються, як правило, у діток. Що таке аденоїди? Це є лімфоїдна тканина, яка, як правило, розміщується в носоглотці. Вона сама по собі виконує захисну функцію. Але всі ми знаємо, що дітки, які йдуть в садочок, вони часто хворіють простудними захворюваннями, вони починають отримувати контакт з інфекцією. І, як правило, аденоїди намагаються боротися з цією інфекцією. Не завжди це буває ефективно. І в такому випадку аденоїди перетворюються, збільшуються, і може зустрічатися запалення аденоїдного мигдалика, ми його називаємо аденоїдитом. Якщо таких діток часто і тривалий період турбує аденоїдит, дитинка погано дихає носиком, хрипить вночі, утруднене дихання її турбує. Також можуть бути виділення з носа, слизового, інколи слизово-гнійного характеру. Ці виділення можуть затікати по задній стінці глотки, також провокувати запалення глоткових мигдаликів, утворюються тонзиліти, болі в горлі можуть з'являтися. Якщо це дитинка дуже маленького віку, яка не може вільно відкашлювати цей слиз, який затікає її по задній стінці, він затікає в бронхи, в трахею, в бронхи, в легені і затримується там і провокує інші ускладнення, тобто бронхіти, пневмонії і так далі. Добре, і фарингіти, так? Так, фарингіти зустрічаються також у нас досить часто. Це є запалення задньої стінки глотки. Фарингіти також можуть бути гострими, можуть бути хронічними при неефективності лікування гострих фарингітів. Також людей турбують болі в горлі, може бути дискомфорт, може бути дряпання. Людина намагається відкашляти. Завжди здається, що щось в горлі знаходиться і хочеться почистити горло. Хронічні фарингіти, як правило, зустрічаються у людей, які довго працюють на холоді або мають справу з якимись хімікатами, там несприятливі умови праці в людей, або перед тим вони багато разів мали гострі фарингіти, або ангіни вони мали, або тонзиліти. І тоді цей процес переходить в хронічний. Добре, фарингітом можуть хворіти люди, яким видалили мигдалики. Можуть хворіти і ангіна тоді вже не, тонзиліт тоді вже не. Мигдаликів тоді вже немає, і можуть, але залишаються задня стінка глотки, залишається трахея, залишаються бронхи. Тому ці люди можуть страждати на фарингіти, на бронхіти, на пневмонії і так далі. Тому що при оперативному втручанні забирається природнє лімфоїдне кільце, яке виконує опірну функцію, яке бореться з інфекцією, його немає. І тому інфекція вільно поширюється далі в трахею, по задній стінці провокує фарингіт, або в трахею, трахеїт, бронхіт, пневмонія і багато. Добре. Ірина Віталіївна, чи корисно забирати мигдалики? Мигдалики потрібно забирати в тому випадку, якщо є покази до оперативного лікування. Це які? Це можуть бути часті ангіни, часті паратонзилярні абсцеси, можуть бути ускладнення зі сторони інших органів та систем. Взагалі мигдалики, як правило, дають ускладнення на нирки, на суглоби і на серце. Тобто, якщо людину турбують болі в серці, або набрякають великі суглоби чи дрібні суглоби, або болять нирки, необхідно здати аналізи, зробити ЕКГ, проконсультувати з ревматологом, здати аналіз сечі. І якщо знайдені зміни в цих аналізах вказують на незворотні вже зміни в організмі, тобто є запалення суглобів ревматоїдного характеру, є запалення в серцевому м'язі, є запалення в нирках, там гломерули, пілонефрити і так далі, тоді є необхідність видалення мигдаликів, тому що вони замість захисту організму, вони самі виступають джерелом інфекції. І від них страждають інші органи. В всіх інших випадках мигдалики забирати не? В всіх інших випадках радимо залишати мигдалики, тому що вони є імунітетом, вони є ланкою імунітету, і вони першочергово включаються в боротьбу організму з інфекцією, тому що інфекція першочергово потрапляє в ніс, носоглотку, в рот, і це є перша ланка, яка вступає і бореться з інфекцією. Зрозуміло. Кому з пацієнтів з хронічним тонзилітом показано кріолікування, лікування холодом, азотом?
Взагалі ми рекомендуємо пацієнтам всім з хронічним тонзилітом проводити кріотерапію. Нагадаємо, що це оте перетікання ангіни вже в хронічний стан, так? Так. Острий. Так, але показана вона в тому випадку. Перед тим пацієнт приходить до нас в клініку, його оглядає лікар, призначає необхідні аналізи, дивиться на результати. І якщо в аналізи є, немає незворотніх змін, немає ускладнень зі сторони інших органів і систем, про які ми щойно говорили, немає ускладнень зі сторони суглобів, серця або нирок, тоді можна пацієнту проводити кріотерапію і заставляти працювати мигдалики на пацієнта, на себе, заставляти їх боротися з інфекцією. Якщо ускладнення є? Якщо ускладнення є, тоді радимо звернутися в стаціонар і хірургічним методом забирати мигдалики. Так, не зберігати їх, тому що вони є джерелом інфекції. Зрозуміло. Шановні телеглядачі, в прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Телефон прямого ефіру 43-41-00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до гостя програми, лікаря нашого, отоларинголога Ірини Віталіївни Мальованої, яка сьогодні нам розповідає про кріотерапію, лікування холодом, лікування азотом лор-органів. Ірина Віталіївна, у чому перевага кріометода перед іншими альтернативними методиками? Зокрема, якщо порівняти кріотерапію із банальним промиванням мигдаликів або фізіопроцедурами, можна сказати так, що промивання мигдаликів розчинами антисептиків або вакуумна аспірація мигдаликів, вона є суто місцевим лікуванням. Тобто вона забирає гнійні пробки, але вона не змінює структуру мигдалика. Тобто мигдалик, який він був, він не виконував своєї функції, він такий і залишається. Якщо порівняти кріотерапію з оперативними методами втручання, вона є нетравматичним методом, вона є безкровним методом, при ній не утворюються рубці і спайки. При оперативних методах лікування, чи це повне видалення мигдаликів, чи це є часткове видалення тканини мигдалика, пацієнт повинен знаходитись на стацлікуванні, на лікарняному листку. Ну, також його турбують біль в горлі після операції, підвищення температури і так далі. При кріотерапії всі ці симптоми пацієнта не турбують. Тобто в день проведення кріотерапії пацієнт повертається до себе додому і може займатися своїми звичними справами. Це безболісно, це безкровно. І це приємно тим, що ти йдеш додому, не лишаєшся в лікарні і не відчуваєш дискомфорту. Чи трошки відчуваєш? Може бути незначне відчуття дискомфорту. Це залежить від порогу больової чутливості, знову ж таки, пацієнта. Ну, як правило, коли ми оглядаємо пацієнтів, наприклад, на сьомий день, вони приходять, питаємося, як було, що ви відчували в перший, там, другий, третій день. Пацієнти, як правило, говорять, ну, незначне першіння могло бути, незначне відчуття дряпання в горлі, ні підвищеної температури, ні якихось там важкості, болях при ковтанні, неможливості ковтання, ніяких таких ознак пацієнтів немає. Зрозуміло, добре. Чи може кріотерапія дати рубцеві зміни в піднебінних мигдалик? Ми говорили трошки про рубці, так, на початку? Будь ласка. Взагалі-то застосовується кріотерапія вже більше 40 років. І дуже широко вона застосовується в косметології, а саме її використовують для лікування післярубцевих оцих утворів, після вугревого висипу на шкірі. І азот використовують для того, щоб забрати ці рубці. Тому вже саме оце вже доводить те, що після використання азотом рубці не утворюються, а навпаки. При кріотерапії частково, коли заморожуються діляночки, які не виконують своєї функції, в тих клітинках, які
є здоровими, вони зберігаються, ці тканини зберігаються, але при локальному замороженні покращується кровопостачання органа, відновлюється, підвищується кількість кисню в клітинах крові, також підвищується, з'являється білок, який бореться, інтерферон, який бореться з інфекцією. І взагалі організм швидше починає боротися і переборювати ту інфекцію. Зрозуміло. Добре. Чим кріотерапія піднебінних мигдаликів краща за хірургічне видалення? От давайте поетапно і конкретно. Ви, як лікар отоларинголог медичного центру ВІАСАН, розкажіть. Кріотерапія, при застосуванні кріотерапії, тканини, по-перше, зберігається здорова тканина. Метод використовується локально тільки на ті діляночки мигдаликів, які не виконують своєї функції. Тобто здорова тканина, яка була, вона зберігається, вона залишається. Мигдалик ми намагаємося зберегти при цьому. При оперативних втручаннях забирається повністю вся тканина мигдалика. Добре, якщо мигдалик забрали з капсулою, повністю видалили, тоді мигдалика немає, загострення не виникають. Але якщо забирають мигдалик частково або неправильно була виконана операція, наступає загострення, все рівно продовжується загострення хронічних тонзилітів. Крім того, коли забирають повністю весь орган, залишаються і задня стінка глотки, залишається трахея, залишаються бронхи. Але в них забрали вже першочергове лімфоїдне кільце, яке боролося за інфекцією, яка потрапляла в організм, його забрали. І ця інфекція, вона починає проходити далі і глибше, і викликати ускладнення зі сторони інших органів. І тому пацієнт, якого перед тим турбував хронічний тонзиліт, він прийшов до лікаря, його прооперували. Через 2-5, можливо, більше років, як кому повезе, пацієнта може турбувати вже хронічний фарингіт, або трахеїт, або часті запалення легень, або бронхіти і так далі. І пацієнти постійно знаходяться на антибіотиколікуваннях або в пульмонології і так далі. Як висновок, першої зони захисту немає в такому випадку вже, так? Так. Інфекція потрапляє відразу в горло, так? Так, глибоко в інші органи. Добре, давайте поговоримо. Ви сказали от на початку, що кріотерапія вже може бути застосована і до діток 2 років, так ми говорили? От давайте про це. У чому відмінність методів лікування у дорослих і дітей за допомогою методу кріотерапії? В дорослих, як правило, ми використовуємо контактний метод лікування, у дітей – безконтактний. Що це означає? В дорослих ми використовуємо спеціальні насадочки і під місцевою анестезією заморожуються ділянки, які не виконують функції. Чи це є глоткові мигдалики, чи це там аденоїдний мигдалик і так далі. При використанні кріотерапії у дітей ми використовуємо безконтактний метод, не використовуємо насадки, не заморожуємо місцево, локально мигдалик і у діток, а використовуємо тільки пар азоту і бризки азоту. Не заморожується глибоко поверхня аденоїдного мигдалика чи глоткового мигдалика, це є суто тільки поверхневе охолодження органа, дитинка не відчуває дискомфорту. Ну, як правило, це все проходить в вигляді гри. Процедуру ми називаємо дракончик, тому що пар, який потрапляє в носик, він виходить через ротик. Просимо дитинку ротик не закривати. І паралельно оздоровлюється і аденоїдний мигдалик, і глоткові мигдалики. Дитинка не відчуває дискомфорту при цьому, її нічого не болить, не турбує. Вона спокійно сидить, грається. У вас були такі пацієнти маленькі? Так. Ну, розкажіть. Був пацієнт. Був в мене маленький хлопчик, йому було 4 рочки. Прийшов з мамою, дуже, дуже був гарний хлопчик, поміг відремонтувати зразу стільчик. І не дихав він носом досить довго, рекомендували вже забрати аденоїди, його прооперувати.
провели. Мама в той самий день, коли вона до мене прийшла, в той самий день провели кріотерапію. Не захотіла більше чекати. Спокійно дитинка посиділа, погралась, подихав азотом, ну, можна сказати, подихав азотом. Як це відбувається? От зараз нас дивляться мами, безперечно. І багато з них намучилися з тими захворюваннями в дітей, лор-захворюваннями. І ясна річ, що їх цікавить цей кріометод. От про цього хлопчика розкажіть. От прийшов він. Сіл, як ви обезболювали, як ви вводили ці інструменти, що це? От все-все-все докладно, будь ласка, Ірина. Прийшов хлопчик, сів мамі на ручки. Анестезія більше для мами чи для хлопчика? Анестезія проводить? Більше для мами проводиться, тому що цей метод, який ми застосовуємо для діток, він не викликає абсолютно взагалі ніякого дискомфорту. Ну, незначне може бути відчуття холоду, просто як подихав холодним повітрям, вдихають, все. Змащуємо легенько, змастили слизову дитинки розчином лідокаїну. Вставляється в носик маленька тоненька трубочка, яка не заважає, яка дитині. Ні, абсолютно не заважає, і подається пар азоту з там незначною кількістю бризок, і заморожується поверхнево аденоїдний мигдалик. Також просимо дитинку ротик не закривати, і цей пар азоту він виходить через ротик. Діткам подобається, перед тим якраз говоримо діткам, що ми зробимо процедурку дракончик. Вони посидів, він сподобалось, погрався, посміявся. І паралельно парами азоту також охолоджуються і глоткові мигдалики. Після проведеної процедурки... Ірина Віталіївна, не забудьте, давайте ми зупинимось на цьому, нам телефонують, потім ми продовжимо, глядач не може чекати. Доброго вечора, ваше запитання. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, які можуть бути ускладнення після ангін? Ну, бажано у дітей. Дякую. Будь ласка. У діток абсолютно ті самі ускладнення, що і у дорослих з'являються. Тобто ангіна дає ускладнення на три основні органи – на серце, на суглоби і на нирки. Тобто абсолютно всі ті самі ускладнення – і ревматизм, і міокардит, може бути ендокардит, може бути гломерулу, пілонефрит. Тобто всі-всі повністю ті самі захворювання, що і в дорослих людей. І це дуже небезпечно, так? Так, так, так. Можуть бути дуже небезпечні. А в діток це взагалі дуже небезпечно, тому що якщо вони хворіють цими захворюваннями в ранньому віці, наприклад, чи ревматоїдний артрит в ранньому віці, то тоді дуже важко його вилікувати і привести до пуття потім ту дитинку, коли вже більш в підлітковому, коли він починає активно рости, займатися спортом, фізичні навантаження йдуть більш активні, тоді тобто, це набагато важче. Тобто якщо в дитини багато ангін, треба слід звертатися до лікаря і з цим щось робити. Тим більше, що зараз от є вже такий метод безкровний, хороший, як кріотерапія. Так? Так. Ми зупинились на тому, що дитинка дихає, як дракончик випускає пар з ротика. Скільки триває ця процедура? В діток триває в загальному 15 хвилин процедурка. Дуже швидко проводиться. Якщо з анестезією, ну, можливо, хвилин 20. Після проведення завершилось. Далі що? Дитина має посидіти в мами у вас в центрі, поки анестезія відійде, чи як це? Як правило, поки відходить анестезія, я пояснюю мамі, розказую, що потрібно проводити, як далі доглядати за носиком дитини. Розкажіть нам, як далі доглядати, Ірина, дитинки. Як правило, використовуються будь-які соляні розчини, промивається носик. І, ну, першочергово, знову ж таки, в залежності від віку. Якщо це двохрічна дитинка і вона не вміє дути носик, значить мама промиває носик і відтягує. Як це? Як промити носик маленькій дитині? Зараз, ну, я рекомендую завжди, якщо приходять мами з манюсінькими дітками, першочергово, що мама повинна навчити дитину, це дути ніс. Тобто це вирішує 90% проблем із захворюваністю дитини. Якщо дитинка не дує носик, зараз є дуже багато різних вже готових розчинів в вигляді спреїв, в вигляді крапельок. Вони закапуються в носик, відтягується грушею, якщо дитина не може продути носик сама. І, тобто, потрібно постійно проводити туалетно-носової порожнини, постійно, тому що після кріотерапії перший день можливо виділятися трошечки більше слизу. І для того, щоб він не затікав, щоб він не створював дискомфорт. Тобто це треба закапати ніс сольовим розчином? Промити носик.
і тоді відтягнути, якщо дитина сама не може. Або видувати, або радити видувати. Добре, зрозуміло. І дитина приходить до вас на огляд так само, як дорослий, через 7 днів? Через 7-10 днів приходить на огляд, дивимося, як виглядає носик, як заживає, як дихає дитинка, і наступний наша зустріч через місяць часу. Тобто ми повинні дати місяць часу для того, щоб аденоїдний мигдалик відновився, якщо ми говоримо зараз за діток, для того, щоб він відновився, погана ця слизова відшарувалась, і здорова лімфоїдна тканина вступила вже в свою функцію і почала боротися з інфекцією. Ми повинні дати мигдалику місяць часу на відновлення. І за цей місяць мама спостерігає за дитинкою і приводить до нас. І також ми допомагаємо. Чи були у вас такі моменти, що повторювалася ця процедура, не один раз дитині проводилась? У діток однієї процедурки було повністю достатньо. Добре. На моєму досвіді не було ще необхідності проводити повторну кріотерапію при аденоїдах. Добре, у чому відмінність з лікуванням таким у дорослих? Ну, по-перше, аденоїди в дорослих не зустрічаються, або зустрічаються дуже рідко. Як правило, в дорослих зустрічаються хронічні тонзиліти або фарингіти. В дорослих ми використовуємо контактний метод лікування. Він є, ну, можна сказати, інші методики. Ми використовуємо інші інструменти. Трошечки більше потрібно використати анестезію, триваліший час для того, щоб пацієнт не відчував дискомфорту, страху, можливо, більше, ніж дискомфорту. І місцево заморожуються діляночки, які не виконують функції в органі. Також заморожуються ці лакунки, які збирають в собі гній, слиз, якісь там виділення. Також мигдалик після проведеної процедурки, він зменшується в розмірах. Це можна зразу помітити після проведеної процедури в той же ж день. Заморожуємо лакунки, вони також зменшуються, глибина їх зменшується, і навіть якщо і збираються якісь там пробки гнійні, пацієнт може легко їх очистити сам, тобто вони легко дістаються при полосканні, чого до того, до проведення процедури, пацієнт ніколи не може сам очистити мигдалики, дуже, ну, дуже рідко, або це є дискомфортно, неприємно, боляче. Залазити в мигдалики, там витискати, інколи деякі пацієнти приходять і говорять, я витискав ці всі пробки, ну, тобто можна травмувати мигдалик і так далі. Інфекцію занести так, ще інфекцію, більшу. Спричинити поширення інфекції, так, ангіну і так далі. Після кріотерапії, тобто пацієнт вже може очистити, прополоскав горлишко, і навіть якщо там затрималась чи якась рештка їжі, або там якийсь слиз залишився в лакунці, він очищається самостійно під час полоскання. Добре. Ви сказали, що діткам не проводиться зазвичай другий там сеанс кріотерапії, а дорослим проводиться? Інколи взагалі ми попереджаємо пацієнтів наших, що можливо 3 сеанси підряд кріотерапії для досягнення позитивного ефекту. Це залежить від тривалості хронічного процесу. Тобто, чим довше пацієнт хворів хронічним тонзилітом чи фарингітом, або чим більше він має супутніх якихось патологій, ймовірно, тим більше йому потрібно буде провести сеансів кріотерапії. Зрозуміло. Після проведення кріолікування хронічного тонзиліту, от я знову вертаюсь до наслідків ангіни, да, хронічний тонзиліт, потрібно пацієнту лікування антибіотиками? Як правило, антибіотикотерапію ми не призначаємо, але інколи бувають такі випадки, коли ослаблений організм, або приєдналася якась вторинна інфекція, або пацієнт десь, ну, переохолодився, чи дістав якусь іншу вірусну інфекцію, і це ми бачимо протягом 10 днів він приходить, і ми бачимо, що стан його ускладнився, приєдналася якась вторинна інфекція, тоді так, піднялась температура, тоді ми радимо проводити антибіотикотерапію. А в інших всіх випадках не проводиться антибіотикотерапія. У вас, ви прописуєте антибіотики? Ні, ми не прописуємо. Ми призначаємо суто місцеве лікування розчинами антисептиків, полоскання після проведеної процедурки протягом там тижня часу. Після кожної їжі радимо пацієнтам полоскати горло, коли поїв, і все, антибіотики ми не призначаємо. Зрозуміло. Добре. Я вам наразі дякую. Нашим глядачам нагадую, що в прямому ефірі програма «Формула здоров'я».
Сьогодні ми говоримо про кріотерапію, лікування азотом, лікування холодом лор-органів. На мої ваші запитання відповідає кандидат медичних наук, доцент Тернопільського державного медичного університету, лікар-отоларинголог медичного центру ВІАСАН, мальована Ірина Віталіївна. На каналі ТІВІ 4 час реклами, після чого ми повернемося в студію і продовжимо нашу розмову. Не перемикайте. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-41-00. Будь ласка, телефонуйте нам у студію, ставте свої запитання до нашої гості, лікаря, який присутній сьогодні у цій студії. Сьогодні ми ведемо мову про кріотерапію, лікування холодом, лікування азотом лор-органів. На мої ваші запитання у студії відповідає кандидат медичних наук, доцент Тернопільського державного медичного університету, лікар-отоларинголог медичного центру ВІАСАН, мальована Ірина Віталіївна. Ірина Віталіївна, чи залежить результат кріолікування хронічного тонзиліту і стан пацієнта у відновному періоду від мікрофлори глотки? Як правило, не залежить, але при дії азоту, при дії низькими температурами пригнічується будь-яка мікрофлора, яка знаходиться в ротовій порожнині. Всі ми знаємо, що в ротовій порожнині знаходиться велика кількість мікроорганізмів і патогенних, і умовно патогенних. Але при дії низьких температур їхня активність, вона пригнічується, зменшується. Але інколи можуть бути такі випадки, коли пацієнт чи погано доглядає за ротовою порожниною, або має велику кількість каріозних зубів, погано санована ротова порожнина, то в такому випадку період відновлення може бути більш затягнутим. Тобто в загальному ми попереджаємо, що це буде 7-10 днів. Якщо багато знаходиться каріозних зубів пацієнта, то тоді цей період може продовжуватися ще на тиждень, ну тобто 2 тижні і більше. Пацієнта може турбувати в такому випадку неприємний запах з рота, якісь там відчуття більш яскраво виражені, відчуття першіння, може бути дискомфорт, може от в таких випадках якраз і може з'являтися підвищення температури, тому що на ті діляночки, які ми діяли холодом, і є інфекція в роті, вона може приєднуватись і стимулювати загострення процесу і ускладнення. Добре, з'явилась температура, як ви тоді дієте? Якщо з'являється температура, ну, знову ж таки, пацієнт повинен з'явитись на огляд. Для огляду, для поставлення діагнозу і визначення тактики причин, лікування. Так. Якщо є якісь зміни в мигдаликах, які не повинні бути після проведеної кріотерапії, тобто приєднуються якісь ускладнення, чи мигдалик збільшився в розмірах, чи там утворилися якісь гнійні на ньому плівки і так далі, то в такому випадку призначається антибіотикотерапія. Зрозуміло. Добре. Який відсоток успішних результатів кріолікування хронічного тонзиліту? Відсоток дуже великий після проведеної кріотерапії. Знову ж таки, це залежить від тривалості захворювання. Тобто, чим довше пацієнт хворів тонзилітом, чим більше він має ускладнень, чим менше він лікувався, тим важче досягнути ефекту. А взагалі, якщо пацієнт звертається вчасно і гарно слідкує за ротовою порожниною, за станом зубів, то досить гарні результати, досить високі. Я знову мушу вас перебити, вибачте. Послухаємо глядача, тоді продовжимо. Доброго вечора, ваше запитання. Говоріть, будь ласка. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. У мене захрипло горло, болить тільки зранку і ввечері. Протягом дня я не можу говорити. Що це може бути і чи порадити, як лікувати? Дякую. Зрозуміло. Ну, першочергово, необхідно звернутися для консультації, для більш детального огляду, для більш детального збору анамнезу. Треба вияснити, чи пацієнт знаходиться в якихось
несприятливих умовах праці, чи тривало перебуває на холоді, можливо, робота пов'язана із постійним голосовим навантаженням. Тоді можуть з'являтися така постійна осиплість голосу. І, ну, але це треба говорити більш детально з пацієнтом. Добре, про що говорить біль в горлі зранку і ввечері? Ввечері може бути від втоми, якщо розмовляє багато, якщо, а зранку? Зранку, як правило, ті виділення з носа в горизонтальному положенні, вони затікають по задній стінці, вони затримуються в мигдаликах, цей весь слиз. І таке відчуття дискомфорту, болі може бути від того, що просто виділення, вони подразнюють задню стінку. Вони стікають по задній стінці і подразнюють. Добре, якщо це професійне, що ви порадите? Якщо це професійне. Ну, людина працює, вчитель в школі, багато говорить, подає уроки. Ввечері починає першіння в неї, болить горло. Що треба зробити? В стані спокою побути? Бажано. Бажано дати трошечки голосовий спокій, але, знову ж таки, якщо пацієнт, як ви говорите, вчитель, не може взяти лікарняний і залишити своїх діток, в такому випадку огляд пацієнта, чи це може бути якийсь атрофічний фарингіт, чи це гіпертрофічний фарингіт. Це, знову ж таки, це фарингіт. Може бути фарингіт, може бути ларингіт. Це треба діагноз там можна поставити лише тільки під час огляду. І вже після постановки діагнозу визначати тактику лікування. Чи це можуть бути якісь інгаляції, чи це можуть бути змащування, розчинами антисептиків і так далі. Чи це будуть якісь вливання, якщо це ларингіт, вливання в голосові зв'язки. І там, ну, тобто все лікування підбирається індивідуально до кожного пацієнта в залежності від діагнозу. Тобто звернутися до лікаря обов'язково. Добре. Ми говорили про, ви сказали, досить високий відсоток успішних результатів кріолікування хронічного тонзиліту, так? Буває неуспіх? В моїй практиці ще не зустрічалось такого. Тобто це... Таких випадків я на моїй практиці не було. Інша річ, що це може бути не одна процедура? Може бути кілька процедур, так. Угу. Можливо, пацієнт потребує не одну процедурку, а дві, можливо, три. Но поки що в мене навіть не було таких пацієнтів, які три процедури потребували. Зрозуміло. З вашого дозволу нам телефонують. Доброго вечора. Ваше запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Я хотіла запитати, я перенесла ангіну. І після перенесеної ангіни постійно виділяється слизь. Що можна зробити, чим можна запобігти це? І то вже певний період часу триває. І полоскала, і нічого не дає. Зрозуміло, дякуємо. Відповідає Ірина Віталіївна. Знову ж таки, потрібно оглянути, звідки цей слиз виділяється. Чи він затікає із носоглотки. Якщо пацієнт має, наприклад, викривлену носову перегородку, так, або якийсь алергічний риніт, тоді в пацієнта також виділяється дуже велика кількість слизу, і він затікає по задній стінці. Тобто це захворювання лікується зовсім інакше. Але лікується, так, але знову ж таки потрібно оглянути пацієнта, подивитися. Угу. Добре, жінка сказала після ангіни, так? Це може бути просто пов'язане, вона пов'язується з ангіною, не обов'язково після ангіни виділяється велика кількість слизу. Як правило, коли пацієнт говорить, що в мене виділяється слиз, то це швидше всього затікає із носа, по задній стінці. Зрозуміло, значить потрібно звернутися до лікаря, так? Так. Наші помічники дадуть вам телефон Ірини Віталіївни, ви можете звернутися і полікує вас лікар. Добре, ми говорили про, ви сказали, що не було на вашій пам'яті неуспіху після кріолікування, так, хронічного тонзиліту, і говорили про те, що може бути три процедури, але більше двох ще не зустрічалось, так? Так. Наскільки він дієвий, так, і допомагає. Це дуже приємно чути. В лікуванні кріометодами є різниця у лікуванні пацієнтів різного віку? Так, звичайно, є різниця. Першочергово дітки, вони краще піддаються лікуванню. В них організм молодий, він є, ну, можна сказати, вдячний. Якщо ми намагаємося йому допомогти, він активно підключається і старається перебороти цю інфекцію. В дорослому віці –
важче трошечки досягнути і з віком гарних ще результатів. Важче, так? І чим старший вік пацієнта, тим важче досягнути гарних результатів. Ірина Віталіївна, якщо є супутні захворювання, от такі небезпечні, як цукровий діабет, захворювання серцево-судинної системи, захворювання нирок. Як у цьому випадку? Кріотерапія показана? Взагалі цукровий діабет є протипоказом для проведення кріотерапії. Якщо захворювання нирок, суглобів, там, серця, знову ж таки, здаються аналізи. Пацієнт перед кріотерапією проходить всі аналізи, і ми дивимося на результати. Якщо аналізи дозволяють проводити кріотерапію, проводиться кріотерапія. Якщо результати є такими, які вказують на те, що мигдалик не виконує свої функції, і він навпаки, от саме від нього страждають інші органи, то тоді ми радимо проводити оперативне лікування. Мені підказують, що був дзвінок, але не міг глядач чекати. Питання про анестезію. Яка анестезія використовується? Ми вже зрозуміли, що це є місцева, але може якісь різновиди, щось таке? Розкажіть нам. Як правило, ми використовуємо місцеву аплікаційну анестезію. Може використовувати в вигляді змащування задньої стінки глотки. Можуть використовуватися аерозолі. Це може бути або лідокаїн 10%, або ультракаїн. В деяких випадках, якщо пацієнт має алергію на анестетики, то в такому випадку можна проводити процедурку і без анестезії, тому що вона не викликає дуже яскравих там відчуттів. Це скоріше для самозаспокоєння? Ну, більше так. Зрозуміло. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, Ірина Віталіївна, а чи можна використовувати з метою профілактики оцю кріотерапію, про яку ви розповідаєте? Якщо на даний момент людина не хворіє часто ангінами, але схильна до цього, чи є доцільність і чи буде якась користь? Дякую за це. Дякую. Якщо людина не хворіє часто, але є схильність, ну якщо є схильність, це означає, що людина хворіє ангінами. Взагалі профілактика захворювання. Це не метод профілактики, почнемо з того. Це метод лікування. Це є метод лікування, так. І, як правило, він використовується у часто хворіючих, чи дітей, чи у людей, які добре, часто хворіють простудними захворюваннями, ангінами і так далі. Добре. Можливо, глядачка мала на увазі те питання, що під час гострого періоду, чи можна застосовувати цей метод? Під час ангіни, власне, під час гострого тонзиліту. Взагалі, ми не радимо проводити кріотерапію в будь-якому гострому періоді. А особливо, якщо це якийсь є гострий запальний процес безпосередньо лор-органів. Угу. Тобто, чи це синусит, чи це є тонзиліт гострий, ангіна, чи це є отит, чи будь-яке гостре, чи ГРВІ, чи бронхіт, будь-яке гостре захворювання, вірусне чи іншої етіології, ми не проводимо кріотерапію. Тобто, ми забираємо гострий період. І тоді приступаємо до кріотерапії, але це метод лікування, а не метод профілактики. Профілактики. Зрозуміло. Добре. Методика проведення кріотерапії. От сама методика цієї процедури. Будь ласка, Ірина Віталіївна. Пацієнт приходить до нас, оглядається лікарями, призначається ряд аналізів, які проводяться. Після, якщо аналізи дозволяють проводити кріотерапію, наступна наша зустріч, коли проводиться процедурка. Пацієнт знаходиться в положенні сидячи, під місцевою анестезією, заморожуються ділянки, які є уражені, які не виконують своєї функції. При цьому зберігається здорова тканина. В здорових тканинах покращується кровопостачання, збільшується кількість інтерферону в тканинах. Це дія холоду саме, так? Так, це саме безпосередньо від дії холоду. Збільшується кількість насичення киснем еритроцитів. І погана оця слизова, яку ми заморозили, діляночки, на які діяли безпосередньо холодом, вони відшаровуються протягом 70 днів, 7-10 днів. За цей період під цією слизовою виростає здорова слизова без рубців,
не спровокована вірусами і інфекцією, і яка протягом місяця часу повинна вступити в свою функцію і боротися з інфекціями. Добре, скільки часу триває ця, можна це назвати процедурою? Так, процедура в загальному триває до півгодинки. З анестезією, з оглядом, якщо необхідне промивання мигдаликів, тобто з промиванням, з анестезією мигдаликів і сама кріопроцедура, це все займає півгодини. Далі пацієнт йде спокійно собі додому, відпочиває. Як він повинен себе поводити в цей день, в найближчі 7-10 днів, розкажіть, будь ласка? Після проведення процедурки, коли відходить анестезія, пацієнт може відчувати дискомфорт, першіння, болі в горлі. Не сильні, дискомфорт. Але в цей період ми радимо пацієнту не використовувати в їжу якусь гострі продукти, газовані, сильно холодні напої, сильно гарячі напої. Тобто виключити із свого раціону все, що може подразнити мигдалик, на який ми діяли холодом. Тобто все, що пацієнту неприємно їсти і що викликає посилення відчуття дискомфорту, радимо протягом цього тижня уникати. Це може бути якась рідка їжа, якісь кашки, може бути м'ясо, але не гостре і, знову ж таки, досить добре подрібнене. Виключаються там будь-які печива, чіпси, сухарики і так далі. Все, що може подразнити задню стінку глотки і спровокувати травму і якісь приєднання запальних процесів. Добре, на перевірку коли приходить пацієнт? Через тиждень. Перший раз приходить на перевірку, лікар оглядає, дивиться, чи потрібно призначення антибіотиків, якщо немає ускладнень. І чи потрібна друга процедура? Чи потрібна друга процедура, так. І якщо... В якому випадку вже по ходу потрібна друга процедура? Другу процедурку ми призначаємо в тому випадку, коли мигдалик недостатньо зменшився в розмірах, коли все рівно утворюється протягом цього тижня часу, все рівно утворюються пробки в мигдаликах, тоді дійсно потрібна друга процедурка. Добре. І через 7 днів, а потім, як ви спостерігаєте за пацієнтом? А коли потім наступна наша зустріч через місяць часу, якщо все добре, немає ніяких пробок в мигдаликах, через місяць часу пацієнт приходить і оглядаємо, наскільки мигдалики відновились, наскільки вони виконують свою функцію, наскільки зменшились в розмірах, чи збільшились і так далі. І на цьому зустрічі закінчується, якщо все добре? Якщо все добре. Не треба приходити через 3 місяці, півроку, рік? Якщо все добре, то тоді пацієнт запам'ятовує дату проведення першої кріопроцедурки і наступний раз приходить через рік для підтримання ефекту. Зрозуміло. Ірина Віталіївна, готуючись до сьогоднішньої програми, ми анонсували тему програми на нашому сайті, і до вас є запитання від читачів сайту TV4, з вашого дозволу. Пишуть нам, двоє дітей в родині, 2 роки, хлопчику аденоїди має, 5 років хлопчику хронічний фарингіт і риніт. Обоє часто хворіють на ГРВІ. Ваша порада? Першочергово. В будь-якому випадку дітки потребують огляду і консультації лором. Якщо діагнози підтверджуються, то в такому випадку і одному хлопчику, і іншому, і меншому, і старшому хлопчику, в принципі, кріотерапія показана. Але, знову ж таки, перед цим вони повинні пройти аналізи. Якщо в аналізах немає якихось патологічних змін, то можемо проводити кріотерапію і працювати з дітками. Зрозуміло, добре. Що таке кріопрофілактика верхніх дихальних шляхів, запитує наш читач сайту, і чи проводиться це в медичному центрі ВІАСАН? Проводиться. Це є профілактика як у діток або у людей, які часто хворіють гострими респіраторними вірусними інфекціями. Вона проводиться у часто хворіючих людей. Це є безконтактний метод. Проводиться по типу, як лікування аденоїдів у діток, тільки дорослих. Тобто в нашому центрі проводиться, ми застосовуємо. Мусимо перервати відповідь на запитання читачів нашого сайту, бо є дзвінок по телефону. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи використовуєте кріотерапія при лікуванні храпу?
Дякуємо. Цікаве запитання. Знову ж таки, оглядається пацієнт. Якщо храп пов'язаний із викривленням носової перегородки, наприклад, або збільшенням носових раковин, або в пацієнта є алергічний риніт і він не дихає носом, а дихає ротом і храпить вночі, тоді пацієнт лікується зовсім інакше. Якщо пацієнт храпить за рахунок збільшення язичка, тоді так ми можемо провести кріотерапію, це називається кріодеструкція, і заморожується частинка язичка, і пацієнта храп не турбує. Цікаво, тобто, дуже. Тобто, але все рівно потрібно визначити причину храпу, тобто причин є дуже багато. Зрозуміло, добре. Повертаємось до нашого сайту. Чому локальне застосування холоду дає позитивний ефект на хворі органи? Взагалі-то, ще з давніх давен доведено, що холод лікує. Колись всі знають баню нашу, коли ми розпарились і потім стрибають в холодну воду. Це є своєрідний стрес для організму, виділяється адреналін, стимулюється імунна система, і цей викид адреналіну, от якраз він стимулює боротьбу з вірусами і з інфекціями. Люди спостерігали за цим явищем, що ті люди, які часто ходять, ну, грубо кажучи, в баню, вони менше хворіють. І винайшли своєрідну альтернативу, кріотерапію. Це є локальне застосування холоду на безпосередньо тільки на уражену ділянку. Ефект також гарний. При проведенні цієї процедурки покращується, як я вже говорила, покращується кровопостачання в органах, відновлюється насиченість еритроцитів киснем. Знову ж таки, зменшується кількість рубців за рахунок покращення кровопостачання, збільшується кількість інтерферона, це є білок, який бореться з інфекцією, і це є, діє позитивно на інфекцію. Добре. Після видалення мигдалин, пише нам наш читач, застуди продовжуються. Ну, ми про це говорили, але давайте ще раз нагадаємо глядачеві. Тобто мигдалинки забрали. Це те, про що йшлося в першій частині, про фарингіти? Можливо, будуть фарингіти, можливо, трахеїти, застуди, він пише, застуди продовжуються. Це може бути і бронхіти, і пневмонії, і так далі. Ну, з чим це пов'язане? З тим, що мигдалики – це є імунітет. Це є першочергова ланка імунної системи, яка вступає, яка бореться з інфекціями, з вірусами, які потрапляють в організм. Це найперший захист, так? Так, це є першочергова ланка, яка бореться з інфекцією. Коли її не стає, інфекція все рівно потрапляє в організм. Але вона не зустрічає на своєму шляху ніякого опору. І тому вона проникає далі, чи це буде трахея. Чи це буде задня стінка глотки, вона може подразнювати задню стінку глотки, чи це будуть бронхи. Добре, так. І ще одне запитання на завершення. Дитина часто хворіє на гострий тонзиліт, на ангін, так? Пише нам мама, що дитину лікують, слідкують за цим, але все одно дитина хворіє часто. Може перейти це в хронічну форму? Як правило... Навіть так докладно ліковано. Гострий тонзиліт може перейти, звичайно, може пройти в хронічну форму. Знову ж таки, це залежить індивідуально від організму дитинки. Якщо організм ослаблений, як видно з листа глядачки, дитинка не є достатньо здоровою, якщо вона часто хворіє тонзилітами, тому, як правило, може гострий тонзиліт перейти в хронічну форму. І давайте ще раз нагадаємо, до чого це може призвести. Хронічний тонзиліт. При хронічному тонзиліті пацієнта можуть турбувати першіння в горлі, відчуття дискомфорту, можуть відхаркуватися, утворюватися якісь пробки білі, жовті, з неприємним запахом. Пацієнта може турбувати неприємний запах в роті, можуть збільшуватися підщелепні або інші лімфатичні вузли, можуть турбувати незначне підвищення температури, можуть бути, якщо пішли ускладнення на інші органи системи, можуть турбувати болі зі сторони суглобів, болі зі сторони серця. Це найгірше, ревматизм, так? Так.
ще що може ревматизм, бути? З нирками бути, проблеми? З нирками проблеми, можуть бути проблеми з серцем. Але, знову ж таки, це можна виявити лише тільки при обстеженні даного пацієнта. Інколи навіть і не турбують болі зі сторони там суглобів чи інших органів, а аналізи погані, і пацієнт потребує, наприклад, оперативного лікування. Зрозуміло. Добігає кінця наша зустріч. Я би хотіла, щоб на завершення нашої програми ви дали поради нашим глядачам. От лікар, ларинголог медичного центру ВІАСАН, мальована Ірина Віталіївна. Що порадить нашим глядачам? Хочу порадити пацієнтам, глядачам. Першочергово відвідувати лікарів не тільки тоді, коли вже щось турбує, а відвідувати для консультації, для огляду, для перевірки. Те саме стосується діток. Чим це добре для діток? Взагалі дитинка тоді адаптовується до лікуючого лікаря. Не коли її щось болить і вона знає, що лікар їй має зробити боляче, ще больніше, їй вже і так погано. А просто для контрольного огляду це дуже добре і на майбутнє. Просто тоді і дітки спокійно відносяться до лікарів і спокійно відносяться до оглядів, до будь-яких процедур, до аналізів, до там взяття крові і так далі. І хочу порадити, що будь-яку хворобу краще провести профілактику захворювання, ніж потім його лікувати. Тим паче, що ми сьогодні говорили про такий прекрасний метод, як кріотерапія. Коли це не боляче, це безкровно, це комфортно. І це дає такі прекрасні результати. Так? Ірина Віталіївна, мені залишається вам подякувати. Ви в нас вперше, сподіваюся, не в останнє. Розмова була предметна і дуже цікава, і корисна. І нам, і глядачам. Приходьте до нас. Дякую. Дякую. Успіхів вам, вашому колективу. Дякую. І всього найкращого. Дякую вам також. Шановні телеглядачі, я дякую вам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки. Прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного.